Остання інформація щодо можливого запровадження Російською Федерацією торгівельного ембарго на постачання до Туреччини зернових та олії також, в принципі, лягає в загальну політику Російської Федерації. Ми, як Україна, чітко заявляємо, в тому випадку, якщо Росія заборонить постачання з Росії до Туреччини зернових і олії, Україна готова простягнути руку Туреччині, і ми забезпечимо продовольчу безпеку Туреччини. І Міністерство аграрної політики вже отримало відповідні доручення і провело консультації з нашими турецькими партнерами.